зорганізувати роботу з Генеральним штабом і іншими військовими частинами. Отже, але все одно, пам'ятаючи про те, що не можна на фронті діяти поодиноко, тому що є навіть банально є знаки розрізнення, так? Ми мусимо один одного розпізнавати, бо дуже важко є вирівняти лінію фронту, не маючи відповідної бойової техніки і певного числа людей. Тому що є проблема, коли батальйони розтягують на кілька кілометрів. Хоча, згідно тактики, це він передбачає меншу відстань. Так? Є опорні пункти для того, щоб утримати певні відстані і певні села, містечка. Тобто ми все одно співпрацюємо з Збройними силами, іншими військовими формуваннями для того, щоб забезпечити повністю оборону. Бо зараз є так зване перемир'я, військові дії ведуться в окопах, грубо кажучи. Але прийде час, коли потрібно буде йти в наступ. Тому що війна перемагається наступом, ліквідацією живої сили противника у наступі, а не стоячи на місці і просто приймаючи удари.